Всем здравствуйте. Находимся в Италии. Сегодня у нас 4.11. Санта Паломба, городок. Приїхали сюди загружатися якимись парфюмами чи що. Їдемо на Францію, на Марсель. Веземо ці духи. Дивлюся, із Таїланда тут. Made in Thailand. Всякі є, які хочеш. Це так наблюдаємо. Процес роботи йде. Процес роботи йде. Такий самий. Карщик мені загрузив трохи. Зараз покажу. І пішов на перекур, на кофе там і дати. Так, ну моя машина стоїть. Мелькнула трошки, зараз покажу. Отак він мені загрузився. Отак загрузив якимись духами, сказав перекур і догрузи до кінця. Отак це діло у нас відбувається. Там спереді поставив доску. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть паліт, по два в висоту і по два в ширину. 24, і там спереді 4, 4, 8. 24,8. Зараз він мені загрузив 32 паліти. Зараз ще буде догружати. Тут, як ми бачимо, обі якісь знаходяться. Так работает производство. Возле Рима тут помезя, Санта Паломба находимся. Проложила нам маршрут менеджер. По набережной, так сказать, по під берегом Італії, по під берегом Франції, до самого Марселя. 906 кілометрів. Зараз загрузимося та й будемо їхати на Марсель. Зараз вже обід, там щось вже більше часу. Якось так. Ладно, йдемо перекурімо.